Держспецзв'язку формує і реалізує державну політику у сфері кіберзахисту, є основним суб'єктом забезпечення кібербезпеки і, звісно, будує свою роботу в взаємодії з іншими суб'єктами. Ядром кіберцентру ЄА-30 є команда CERT.UA, і для того, щоб зрозуміти масштаб роботи, який здійснюється в цьому приміщенні, пропоную поглянути на цифри. Буквально за останні тижні нами зареєстровано більш ніж 500 000 підозрілих подій в комп'ютерних мережах України. Вручну ми оброблюємо, звісно, не всю кількість, але тільки серйозні інциденти. І з початку року ми обробили ще 372 серйозних інциденти, тобто по 4-5 серйозних кіберінцидентів за день. Важливо, що команда CERT.UA є частиною глобальної спільноти, є учасником форуму FIRST. На жаль, поки що в Україні тільки одна подібна команда, адже в сусідній Білорусі дві, в Польщі вже 5 команд. Сподіваємося, що в майбутньому настане більше подібних команд. Взаємодія з міжнародними командами дозволяє нам ефективно, оперативно обмінюватися інформацією про кіберінциденти, розуміти, що відбувається в світі, і відповідно інформувати наших міжнародних партнерів.